школи. І зрозуміти, що це ювілей не просто 25. В нашій духовній школі набагато більше. І як тільки що ми виявили з великим митрополитом, що пора і цю назву, цю цифру, яка внизу, також змінити, вона є недосконалою. Тому я хочу наголосити на тому, що нічого в цьому світі випадкового не буває. Кожна випадковість – це неосвідомлена закономірність. І те, що ви навчаєте в цих стінах цієї духовної школи, це ваше покликання, і покликав вас Бог. Ніхто інше, всі остальні сприяли. Батьки, парафіяльний священник, зараз будуть вам навчальні сприяти ваші вчителі. Але пам'ятайте, що це покликання, яке ви отримали в серці своєму, в розумі своєму, є особливим, є відповідальним, і за це отримуєте нагороду на небесах. Тому я бажаю, щоб ви, перебуваючи в стінах цієї школи, звичайно, час посвятили науці, час посвятили дружбі, знайомству із життям, із друзями, з якими ви навчаєтесь. І побажати сьогодні і тим, хто вперше одягнув підрясник, і тим, хто буде завершувати, гарної священичої долі. Милосердний Господь допомагає вам в першу чергу сьогодні ревно вчитися, а в подальшому ревно трудитися. Тому що по ділах ваших не тільки оцінять, хто ви, а отримуєте нагороду на небесах. Бог на поміч в добру дорогу науки і добру дорогу пастирського служіння. Слава Ісусу!